Ми на каналі. Привіт, кавомани! Ти на каналі 25 Coffee Roasters, мене звати Дмитро. І хочу в тебе запитати, чи повіриш ти мені, якщо я скажу тобі, що заварювання кави стало набагато легше, а саме в альтернативному методі. І тепер для того, щоб заварювати каву вдома або навіть в кав'ярні, тобі не потрібно дуже багато різних девайсів та аксесуарів, таких як чайники з тонким носиком, ваги з таймером, куча шаманських танців. Чи це мені Господь дав, чи свята Варвара, коло мого столу гості, які ми бажали. Для того, щоб зварити смачну каву, що тобі не треба відволікатися на техніку вливання, температуру води і взагалі на саму каву. Тобі треба просто нагріти воду, підібрати свій рецепт по вливанням за допомогою звичайного чайника, змолоти каву. А якщо ти не віриш, то сьогодні хочу тобі показати інноваційний девайс, котрий отримав номінацію СКА як найкращий девайс по заварюванню кави за 23-й рік. Розробка від італійської компанії CEADO, воронка HUB. Технічна замінка, русня. Так, в мене в руках воронка. Вона приїжджає в ось такій коробочці. Звичайно, це не свіжий анпакінг, ми її вже активно юзаємо і досліджуємо. Внутрішньо в нас воронка. Ось така воронка, котра складається з двох частин, котрі відокремлюються одна від одної. Це вони називають Tower Flow. Значить, з чого вона складається? Ну, різьба, котрою вона фіксується. І по колу є отвіри, через котрі поступає вода саме внутрішньо до цієї башні. А внутрішньо тут в нас знаходиться фільтр, котрий вона прижимає. Фільтр у нас паперовий. І тут саме туди ми насипаємо каву. Значить, закручується повноцінно ця башня. Виглядає як жолоб, саме в котрий ми будемо заливати воду. І саме через це, з цього жолобу, по тим отворам, вода потрапляє на каву. В комплекті йде 100 фільтрів. Ну, я ж кажу, ми вже її досліджуємо, фільтрів залишилось не так багато. Вони візуально виглядають як вільт-фільтри на аеропрес, але вони набагато тонкіші. Це можна зрозуміти, коли їх тримаєш у руці. Також є невеличкий гайд, як цим всім користуватися, від виробника. Цю воронку виробники позиціонують як радіальний заварювальний апарат для кави. До чого її віднести по роверу або імерсії дуже складно, тому що тут поєднана частина як і по ровера, тобто вода поступово потрапляє до камери, де в нас знаходиться кава, так і імерсія, тому що кава тут настоюється якийсь то час і відфільтровується сама по собі. Для чого взагалі вони зробили цей девайс? Для того, щоб полегшити заварювання кави вдома. Тобто для того, щоб зранку, коли ти прокинувся, тобі треба було просто підігріти чайник, ставити фільтр, змочити його, насипати ту кількість кави, котру ти бажаєш, залити її і дати їй самі заваритися. Ємкість цього девайса 20 грам кави. Максимум можна використовувати 20 грам кави. Це в нас орієнтовно 330-340 мл гарячої води для заварювання. Та якщо брати 6 грам кави на 100 мл води. Загалом це або дві стандартні чашки фільтру десь по 150 мл, ну або один величезний фільтр зранку, якщо ти любиш величезні горня і тобі зранку потрібна велика порція кави. Значить, приберемо коробочку, залишимо фільтри. Як ми будемо з тобою сьогодні це все заварювати? Для заварювання я взяв наш Salvador Lemus Bellavista Honey Obrop. Я хочу взяти збалансовану каву і подивитися, як девайс вплине на неї. Чи відокремить він якісь та окремі смаки, там, підкреслить кислотність, або може підкреслить солодкість, або може просто інтенсивно і рівномірно трагує з кави весь смак, котрий залишиться таким ж збалансованим, але більш насиченим. От, значить, що нам ще треба? Нам ще треба ємкість, на котру ми будемо ставити воронку. Сама воронка, паперові фільтри, змелена вже кава. Помел, котрий рекомендують виробники,
Він десь середній, приблизно як цукор. Я беру більш дрібніший, як сіль, тому що такий вибір помелу пав саме через дослідження. Це робили італійці, і, скоріш за все, вони орієнтувалися на свою ступінь обсмажки, котру там використовують. А вона в них трохи темніша, ніж ми звикли. В нас середня обсмажка, тому нам треба більш довше екстрагувати каву, щоб витягнути з неї максимально смаку. Я вирішив не гратися поки що з вливаннями, показати тобі найпростіший рецепт, котрий можна зробити вдома, тому вибрав більш дрібний помел. Значить, що ми робимо? Вмикаємо чайник і чекаємо, поки наш чайник закипить. Відкриємо поки вороночку. Все просто. Ставимо воронку, беремо паперовий фільтр, одну штучку, вставляємо його. Він дуже гарно стає внутрішньо, тобто є така площадка, котра його тримає, і закручуємо все це. Поки гріється вода, давай розкажу тобі, з якого матеріалу зроблена ця воронка. Значить, вона зроблена з пластику, дуже міцного, але він такий достатньо тонкий. Він дуже гарно нагрівається і дуже довго тримає температуру. Це не тритан, як в кафе з 27+, він не містить бісфенолу А, що не може не радувати, тому ніяк не впливає ні на смак кави, ні на смак напою і не наш з тобою організм. Все, час кави. Час заварювати каву. Так, що ми робимо? Все, як завжди, вмикаємо ваги, ставимо нашу вороночку, беремо наш чайничок, прогріваємо її. Зливаємо зайву воду. Насипаємо 20 грам кави. Нагадаю тобі, що це кава хані обробки, і вона має дуже збалансовану кислотність та солодкість. Старюємо. Той рецепт, котрий нам рекомендують виробники. Просто залити весь об'єм води одразу і дати каві самій зваритися. Я вімкну таймер, щоб просто засекти, скільки наша кава буде заварюватися. От. Тому вмикаю таймер, заливаю весь об'єм води, загально це 320 мл. І все, залишаємо це все варитися і само по собі фільтруватися. Так, ну що, загальний час заварювання склав 4 хвилини 10 секунд. Значить, що робимо? Беремо улюблене гарнятко, перемішуємо та наливаємо. Дуже солодко пахне, прямо дуже-дуже. Фрукти. До речі, сама кава має дескриптори в ароматі. Це карамелізована груша та негроні. А у смаку це груша, тросниковий цукор та курага. Це дуже солодко, дуже кислотно. Кава стала яскравіша, вона комплексна і яскравіша. І що мені подобається, це чисте тіло. Прям тактильно кава вийшла дуже-дуже чиста. Умовно є деякі недоліки стосовно того, що трошки відчувається недозавареності кави, але це можна виправити вливаннями, можна вливати по-різному, можна ще перемішувати поверхню кавової скоринки, котра тут відтворюється, та? Тому що кава підіймається нагору і якась її частина знаходиться на поверхні. Я зараз показав тобі, як це робили на відео саме з офіційного сайту виробника, де представлена дана воронка. До речі, хочу тобі ще показати, як влаштована ця воронка. Тобто, що відбувається з водою, коли ми наливаємо її в зовнішнє коло і як вона потрапляє внутрь оцієї башти. Як ти бачиш, заливаючи весь обсяг води одразу, вода формує сама для себе тиск. Змушує проходити через отвори, котрі є у цій башні. І цих отворів тут 12. Ці 12 отворів діляться на 6 пар, котрі направлені один до одного. І вже в кінцевій точці зіткнення ці 6 утворюють один величезний поток води, котрий робить турбулентність і перемішує каву, котра знаходиться в ці башні. От саме завдяки цьому кава заварюється рівномірно і одночасно з усіх сторін. Тому тобі просто потрібно змолоти каву, змочити фільтр, підігріти воду, засипати її, залити і залишити її для заварювання.
От, займе це в тебе не довше, ніж 5 хвилин. І чашка кави вже буде готова. Якщо ти бажаєш дізнатися більш цікавого, не забувай, що з тебе підписка, дзвоник, подобайка. Також не забувай підписуватися на наші соцмережі, це Telegram та Instagram. Що ти пропустив повіщення від YouTube, ми нагадаємо тобі в Instagramі або Телеграмі. Якщо тобі цікава ця воронка, то посилання на неї буде під цим відео. Не забувай, що кава – це постійні експерименти, тому заварюй, насолоджуйся та кайфуй. З тобою був 25 Coffee Roasters. Мене звати Дмитро. До нових зустрічей!